Знову рада вітати вас синоптичними новинами на телеканалі «Місто». Як завжди, ознайомлю я, Хесміра Інзик. Погода знову жартує. У лютому по весняному сяяло сонце, березень розпочався дощами та снігом. Синоптики для України прогнозують сьогодні хмарну погоду. Майже скрізь пройдуть опади. Температура повітря залишиться помірно теплою і коливатиметься загалом у межах від 4 до 11 градусів. Посилиться вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Ну а за мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центральних областях України новий день розпочнеться хмарністю, також очікуються опади, дощі з мокрим снігом, тож не забувайте парасольки. Загальна температура повітря по регіону коливатиметься у межах від 5 до 8 градусів тепла. Отже, у Вінниці та Кіровограді в день буде 6-8 вище нуля, у Черкасах термометри зафіксують плюс 5, плюс 7 градусів. Вітер буде поривчастий західного та північно-західного напрямків 7-12 метрів за секунду. Південним територіям України метеорологи обіцяють похмурий вологий день. Опади пройдуть скрізь, переважно дощі, але місцями можливі нетривалі прояснення. Температура повітря залишиться вище 0 градусів і загалом коливатимуться від 6 до 11 тепла. Отже, термометри у Запоріжжі покажуть плюс 6, плюс 8. У Миколаєві буде від 8 до 10 вище 0. В Одесі та Херсоні очікується 7-9 градусів тепла. У Сімферополі ртутні стовпчики триматимуться позначок 9-11 градусів. Посилиться вітер західного та північно-західного напрямків 7-12 метрів за секунду. На сході України, за прогнозами синоптиків, пануватиме негода, саме дощі з мокрим снігом. Будьте обережні на дорозі. Загальна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла. Отже, ртутні стовпчики у Дніпропетровську та Донецьку покажуть плюс 5, плюс 7. У Луганську та Харкові температура повітря становитиме 5-7 вище 0. Вітер переважно північно-західного напрямку, поривчастий 7-12 метрів за секунду. У західних областях України, за прогнозами метеорологів, погода обіцяє бути похмурою та вологою. По регіону триватимуть опади, дощі та дощі зі снігом. Температура повітря суттєво не знизиться і загалом коливатиметься від 5 до 9 градусів тепла. Термометри у Львові, Луцьку та Чернівцях покажуть плюс 5, плюс 7. У Івано-Франківську має бути від 6 до 8 градусів тепла. В Ужгороді 7-9, вище 0. У Рівному та Тернополі, а також у Хмельницькому, ртутні стовпчики триматимуться позначок 5-7 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. У північних областях України синоптики прогнозують хмарність, також очікуються опади, дощі з мокрим снігом. Температура повітря буде помірно теплою і коливатиметься від 4 до 7 градусів. Отже, термометри у Києві та Житомирі покажуть 5-7 вище 0. У Сумах та Чернігові протягом дня очікується від плюс 4 до плюс 6. Вітер західного та північно-західного напрямків 7-12 метрів за секунду. Для Полтави у вівторок, 3 березня, синоптики прогнозують хмарність, можливі опади, дощі зі снігом. Температура повітря вночі по місту становитиме плюс 1, плюс 3. Вранці має бути близько 0 градусів, вдень очікується 5-7 тепла. Ввечері термометри зафіксують плюс 3, плюс 5. Відносна вологість повітря коливатиметься в межах 83-90%. Посилиться вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Україні. Гідрометцентром. Щодо подій цього дня, то саме 3 березня 1866 року у Києві відкрилася перша публічна бібліотека. Взагалі історія бібліотек бере свій початок у сивій давнині. Перші, які виявили археологи, відносяться до 4 століття до нашої ери. У 1037 році князь Ярослав Мудрий зібрав у Києві багато писарів, які списавши книги многі. Частину цих книг князь зберігав у Софійській церкві, де й заснував першу бібліотеку. Франческо Петрарка казав, не можна тримати книги замкнутими, немов у в'язниці, вони повинні неодмінно переходити з бібліотеки у пам'ять. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик, побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».